Відкрита трибуна. Чи читаєте ви передвиборчі програми кандидатів у президенти? Ні, я не читаю, тому що мені не цікаво. Мені 20 років цих обіцянок вже просто надоело. Всі обіцяють, приходять до влади і ніхто нічого не робить. От. Тому що, ну, мені цікаво зараз проголосувати за нове лице, яке нікому нічого не обіцяло. І просто, якщо буде чоловік з народу, я готов проголосувати за нього. Ні, не читаю. Потому что в основной массе не интересно, и в целом я достаточно давно уже определился, кто мне интересен, то есть я за него буду голосовать, наверное, если пойду на выборы. Вот. А остальные кандидаты, в принципе, они все плюс-минус одинаковые, поэтому не интересно абсолютно. Не читаю, а кто зараз их читает? А тому що, ну, передвиборні програми по кальці всі написані, як нам всякі ток-шоу пояснюють, що нема нічого спільного із обіцянками і із реальними діями, коли прийде до влади. Ми бачимо по сучасним подіям. Ні, не читаю, тому що, по-перше, вони їх озвучують по радіо та ТВ, а по-друге, як показує історія, вони все одно не виконуються. Відкрита трибуна.